Автор іще одного скандального викриття дипломатичних таємниць Джуліан Ассанж уже рік у добровільній неволі. Засновник сайту Wikileaks перебуває на території посольства Еквадору у Лондоні. Офіс у 100 квадратних метрів перетворився для Ассанжа у клітку. Шанс вирватися з неї з'явився лише зараз. Із Британії передає Оксана Кундіренко. Querida presencia, comandante. У престижному районі британської столиці вуличний протест, купа поліції та репортерів. Гасла «Не вбивайте посланця» англійською, пісні іспанською. І все заради однієї людини. Я вже рік сюди приходжу, аби підтримати Джуліана Ассанжа. Я гадаю, що його не можна вивозити за межі Британії, бо він безневинно опиниться у в'язниці. 19 червня минулого року засновник сайту Wikileaks переступив поріг посольства Еквадору, аби сховатися від рішення суду екстрадувати його до Швеції. Там, буцімто, мають судити за сексуальні домагання. Але насправді Ассанж думає, що опиниться у США через те, що розкрив чимало неприємних таємниць. Публічні промови із цього невеличкого балкончика для Джуліана Ассанжа свого роду тренування, адже він пішов у велику політику, заснував у Австралії партію Wikileaks і восени претендуватиме на посаду у Сенаті. Тім досі не знає, як вибратися зі стін посольства. І ось на допомогу поспішає еквадорський міністр закордонних справ. Приватна розмова, публічні помахи рук, овації і все. Жодної промови. Ми захищатимемо не тільки ваше життя та особисту недоторканність, а й свободу думки. Фізично мені дуже складно, але персонал посольства ставиться до мене добре і намагається підтримувати. І навіть не звертають увагу на дивні акції під посольством. А поки публіка скандує, Рікардо Патіно має час на роздуми. У понеділок він зустрічається з представниками британського міністерства закордонних справ, аби знайти компроміс і спосіб звільнити Джуліана Ассанжа. Оксана Кундіренко і Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».